Тернополі попрощалася із громадським діячем і багаторічним головою Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександром Венгриновичем. Із Софійського собору в Києві пластуни привезли до Тернополя Вифлеємський вогонь миру. Боєць із позивним «Оскар» розповів Суспільному про ситуацію на фронті. З Олександром Венгриновичем прощаються в Українському домі «Перемога» в Тернополі. Щоб провести багаторічного голову Всеукраїнського товариства «Лемківщина» в останню дорогу, сюди з'їхалися люди зі всієї України, а також із Польщі. На екрані спогади про Олександра Венгриновича, який був організатором Всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Вперше дійство відбулося в 1999 році в селі Гутицько на Бережанщині, а з 2001 року фестиваль проводять у урочищі Бичува поблизу міста Монастириська. Ми поставили собі за мету, щоб зібрати все, що можна відродити і зберегти нашу багатющу самобутню культуру. Попрощатися з Олександром Венгриновичем прийшла Оксана Данилів. Каже, з ним познайомилася в 1983 році, коли тільки долучилася до організації. Минулого року жінка очолила Всеукраїнське товариство «Лемківщина». Ми його називали все «Няню». Це наш «Няню». Ми запам'ятаємо його таким, як він був. Це велика людина, великий лемко, організатор, громадський діяч. Приїхала попрощатися з Олександром Венгриновичем і народна артистка України Ольга Бенч. Відродження лемківського духу в організмі цілісної України почалося саме з Тернополя, тому що Тернопіль в особі Венгриновича шукав оті осередки лемків, які були розкидані після 45-го року по різних регіонах України. Проводжають Олександра Венгриновича гімном Лемківщини, піснею «Гори наші Карпати». Ховають громадського діяча на Миколинецькому кладовищі в родинному гробівці поруч з дружиною Меланією. Олександр Венгринович народився 23 листопада 1939 року на Лемківщині, в місті Криниця Краківського воєводства. Восени 1945 року його з сім'єю депортували. З міста, де народився Олександр Венгринович, на похорон приїхав Владислав Криницький. Олесь до кожної людини, яку знав і не знав, приходив і завжди усміхався, сказав добре слово. А нашим лемкам, яким присвятив свою душу, був глибоко відданим, жив цим. Це був його сенс життя – відродити Лемківщину, щоб її культура не зникла. Окрім того, що Олександр Венгринович понад 30 років очолював Тернопільське обласне товариство «Лемківщина» та більш ніж 20 всеукраїнське, він був членом Президії Світової Федерації Українських Лемківських Об'єднань. Помер у віці 84 років. В Олександра Венгриновича залишилися 3 сини, 6 внуків і 2 правнуків. Ми будемо його пам'ятати і продовжувати справу, творити добрі справи для нашого лемківської громади. Ради його пам'яті, ради його імені, ради всіх тих лемків, котрі пішли в засвіти, ми мусимо тримати ту лемківську ниву, іти впевнено по ній, а вони на нас будуть споглядати з наших рідних Бескидів лемківських, над нами будуть тримати наше лемківське небо. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. До Станиці заносять Вифлеємський вогонь миру. Цьогоріч представники Пласту привезли його із Софійського собору в Києві. Серце спаселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Голова тернопільського осередку Пласт Василь Цинайко передав вогонь миру митрополиту Тернопільському і Кременецькому Нестору. Сьогодні цей Вифлеємський вогонь
який вчора був привезений в Відень, а сьогодні вже є тут у нас в Тернополі, також буде переданий і нашим військовим, нашим захисникам на передову. Василь Цинайко розповідає, разом із головною пластункою області забирали Вифлеємський вогонь миру. Оскільки цього року Різдво перенесли на стару дату, як ми колись з нашими предками святкували, то цьогоріч ми мусили саме Вифлеємський вогонь миру забирати у Києві, щоб збільшити час на поширення серед нашої громади вогню. Бо зазвичай до того ми їздили на кордон з нашими представниками і перебирали вогонь від представників скаутського руху за кордоном або від польських харцерів. Лампадку із Вифлеємським вогнем миру до Хоросткова повезе станична Ірина Сопків. З завтрашнього дня ми плануємо його розповсюджувати і по школах, і по державних установах, по храмах цілої нашої хоростківської громади. Вифлеємський вогонь буде зберігатися у домівці Пласту до початку Різдва, каже координаторка акції Ярина Запчук. За її словами, тернополяни можуть прийти туди та взяти його собі додому. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Алло. Алло, доброго здоровечка. Бажаю міцного, Юра. Що там, як? Та нічого, вже скоро буду повертатися. Та, чекаєте? Звісно, чекаємо. Чекаємо. Як ви там? Людей мало. Мало, я знаю, що мало. 48-річний Андрій Русенко з позивним «Оскар» на фронті з першого дня повномасштабної війни. Він служить у 103-й бригаді тероборони. Зараз на позиціях складна ситуація, каже Андрій Русенко. Найбільша проблема зараз – це нехватка людського ресурсу. Тому що якої би зброї ми не мали, все це не замінить піхоту, не відбувається ніяких ротацій, вони там практично живуть. Єдине, що дозволяється, це раз десь на півтора, можливо, два тижні, там на один день виїхати десь помитися, там попрати, прийняти душ. Через те, що дуже рідко хлопці потрапляють у відпустку, дуже багато часу розпадаються сім'ї. Андрій Русенко розповів, як вони переправляли військову техніку через річку Сіверський Донець. Це був початок Ізюмської наступальної операції. Наш підрозділ тоді мав відповідати за переправу автомобільної техніки. Щоб не допустити втрат, довелося вдатися до деяких хитрощів. Десь кількасот метрів по сусідству була наведена хибна переправа, яка нібито працювала, і ворог наносив удари по ній. Коли вечором ми підрахували, скільки нам всього вдалося переправити, ну це було 25 одиниць техніки, при цьому не втративши жодного свого бійця і автомобіля. На передовій важливо розмовляти українською, каже Андрій Русенко. Військовослужбовці давно зрозуміли одну просту істину. Говори українською, живіший будеш. Не раз було, що заходячи на нуль, ми чуємо російську мову, а коло нас просто стоять сусідні побратими там з різних бригад, там чи Миколаївська, чи Житомирська, чи Харківська, чи як, і вони ж більш російськомовні, і ми були готові відкривати вогонь тільки через те, що ми чули російську мову у відповідь. Військовий розповів, як їм вдалося обдурити ворога. Це було у день його народження. Ми зробили ту їх хибну позицію, тобто видимість, що там хтось є. Ворог це помітив, і туди прицільно прилетіла ракета. В телеграм-каналі ми бачимо, як речник російського міністерства оборони розказує, що на знесенні високоточного ракетного удару був унічтожений командний пункт одного із батальйонів 103-ї бригади. Ми знову ж таки посміялися, зібрали уламки ракети, десь відправили волонтерам, трошки музей. Ми самі до себе кажемо, ну що, покійнички, вже каже, пережили свою смерть. Андрій Русенко повертається на передову. Каже, налаштований повернутися з перемогою, адже удома на нього чекають син Орест, донечки Оксана та Катруся, яких за 2 роки війни бачив лише 4 рази. Ми мусимо перемогти у цій війні, тому що іншого виходу у нас нема. Ми зараз маємо цей шанс здобути реальну незалежність. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Міжнародний фестиваль сучасної імпровізаційної музики «Джаз-Без» відбувся у Тернополі. Це 18-й фестиваль в обласному центрі та перший під час повномасштабної війни, оскільки минулого року його не проводили, розповіла співорганізаторка фестивалю Марічка Юрчак. Захід одночасно відбувався в Україні та Польщі. Серед глядачів фестивалю – тернополянка Любов Мукомела. Дуже хочеться, напевно, в розрізі сьогоднішніх подій, якогось свята, радості, зустріти своїх друзів, знайомих, побачити щось цікаве і, звичайно, надихнутися музикою. На концерт прийшла і тернополянка Валерія Стачань.
Я кожного року ходжу на Джазбес, вже дуже багато років. Так як минулого року його не було, цього року я вирішила, що обов'язково треба прийти, тим більше один день. Надіюсь на яскравий вечір. Щороку аудиторія фестивалю у Тернополі зростає, каже член оргкомітету та ведучий заходу Сергій Лазо. Коли ми починали джаз-бес в Тернополі, реально, якщо так, ну, серйозно подивитись, не було публіки, яка була б настільки закохана в джаз. Були окремі люди, а за ці роки ми практично саме завдяки фестивалю створилася ціла така громада, велика досить. І бачите, аншлаг в залі. Першим на сцені фестивалю виступив нідерландсько-португальський бенд Spinifex. Гурт працює у стилі авангардного джазу. Серед інструментів, на яких грали музиканти, був кухонний ніж. До виступу готується американський джаз-музикант Рей Браун-молодший. Суспільному Рей розповів, тривалий час жив в Україні. У Тернополі, каже, вперше. Сьогодні гратиму традиційний джаз на основі свінгу. Джаз – це частина мого життя. Частину коштів, отриманих від продажу квитків, передадуть на ЗСУ, каже директор тернопільської програми фестивалю Олег Макогін. Зокрема, вже закупили 200 літрів пального на суму 12 тисяч гривень для військових. Мистецтво, культура взагалі – це такі речі, які згуртовують, підтримують, заряджають. Це в кінці кінців наші традиції. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Стань Миколаєм для захисників. Під таким гаслом відбувся цьогорічний забіг святих Миколаїв. 50 учасників зібралися на набережній Тернопільського ставу. До забігу готується тернополянин Іван Чудокевич із сім'єю. Ми вже з дітьми вже в четвертий раз цього року підтримку почали з Озеряни, потім був забіг 5 кілометрів активні парки, потім був тернопільський півмарафон, бігли, а тут підтримали забіг до Дня Святого Миколая, щоб пробігтися, оздоровитися, а також підтримати наших захисників. Дистанція, яку пробіжать учасники, 5 кілометрів. Діти бігтимуть 800 метрів. Наймолодшим учасникам 5 років, найстаршим – понад 70. Один рош! Долучитись до цьогорічного забігу можна було, задонативши 50, 100 або 150 гривень на подарунки для захисників, розповіла директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин. У нас є набори подарунків, які ми пропонуємо придбати і подарувати нашим учасникам. Вони одразу після заходу будуть спрямовані до наших, поїдуть до наших захисників. Усього, за словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, підготували орієнтовно 100 подарункових наборів для захисників на суму 13 тисяч гривень. Зібрати їх допомогли місцеві підприємці та волонтери. Серед них – благодійний фонд «Промінь сонця», розповіла його керівниця Олена Мудра. Душі – це місцевий виробник, шкарпетки – місцевий виробник, грілки – місцевий виробник, нагрівач їжі, який може три рази нагріти їжу. Тобто все воно буде корисне. Ми намагалися зібрати все, що можна їх зігріти і нагодувати, і зробити їм трошки більше святковий настрій. Першим дистанцію пробіг спортсмен-аматор Андрій Ворог. 5 кілометрів він подолав за 16 хвилин. Для мене це не перший забіг. Долучаюся, звісно, як я казав, щоб підтримати наших хлопців, яких їм зараз не просто, враховуючи, яка погода. Ну, завдяки їм ми маємо можливість святкувати це свято. Насамперед їм хочу подякувати. І найшвидше перемоги, щоб вони пошвидше верталися додому, живі, здорові, до своєї сім'ї. Учасники мали підготувати костюм на новорічну тематику або святкові аксесуари. Родина тернополянина Ярослава Паньковського одягнулася в костюми персонажів із мультфільмів. Другий рік вже приймаємо участь. Дитині цікаво, залучаємо до спорту. Організатори зібрали понад 7 тисяч гривень. Вони підуть на потреби бійців, розповіла Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.